Мен күрештен, Ясин. Сьогодні і це прайм-тайм вечірній інформаційний на телеканалі АТР. Студія Оксана Денисова. Та Осман Пашаєв. Сьогодні маємо 4 блоки ефіру. Анонси починаємо, як завжди, з кінця. Останній блок, чи є життя без Яндекса, обговорюємо рішення РНБО про заборону російських соцмереж та ще низки компаній. Матимемо розмову з двома айтішниками. Один буде в студії, другий включиться. І також включимо Антона Геращенка, радника голови МВС, який розробляє закон про відповідальність за невиконання даного рішення. Третій блок має бути дуже цікавий. Насправді, хотілося запросити представників Дома Свободної Росії в Києві, але вони відмовилися. Там є їх чудові пости в інтернет про кримських татар, про нащадків Орди і всякі такі речі. Слов'янські землі. Слов'янські землі, але, на жаль, керівниця дому Юлія Архіпова відмовилася йти в прямий ефір на телеканал АТР. Тому будемо говорити про неромантський формат та мінські переговори. Теж дуже важлива тема. Президент Петро Порошенко нещодавно був у Берліні. Включимо Ірину Геращенко, першого віцеспікера Верховної Ради, яка була також на цих переговорах. Очікуємо експерта-міжнародника Тараса Чорновола у студії. А другий блок у нас пройде у форматі інтерв'ю. У нас буде в гостях Олег Панфілов, це журналіст відомий і письменник, який нещодавно написав книгу «Розмова з ватником» і буде, в принципі, нам її презентувати. Як правильно розмовляти з ватником, будемо говорити. А зараз переходимо на перший блок і говоримо про вищу освіту для мешканців окупованої території, зокрема Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Нещодавно парламент вніс зміни до закону про вищу освіту, я правильно розумію. І одні підтримують цей закон, інші називають його вирішенням власних проблем керівниками деяких вишів. І у нас в студії Олександра Дворецька, Крим, Восток СОС, і Світлана Крітович, правильно? Начальник департаменту, завідувач сектору переміщених вищих навчальних закладів. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Верховна Рада дозволила випускникам, аж спромоглася дозволити випускникам окупованих територій, які проживають, зокрема, у Криму, які отримали середню освіту, вступати до вищих навчальних закладів аж в 4 областях. Це Запорізька, Миколаївська, Одеська та Херсонська області. Відповідні зміни до закону про освіту були прийняті в першому читанні минулого тижня, якщо не помиляюсь, таким чином обмеживши, як на мене, можливості для випускників цих областей, можливості для випускників Криму вступати, наприклад, до Львівської політехніки або до Київського інституту якогось, так? Давай вступне слово до кожного. Тут є, здається, і прибічники, і противники цього законопроекту. І вони всі противники, по-моєму. Так, да? Пані Світлана. Справа в тому, що дійсно цей законопроект було ініційовано депутатами, і міністерство... Не тільки Міністерство освіти, я знаю, Міністерство з тимчасово окупованих територій, інші міністерства і громадські організації виступали проти цього закону, викладаючи свої зауваження і застереження щодо нього. Це, а які у вас були застереження? Будь ласка, система вступу через освітні центри Крим-Україна вже, можна сказати, відпрацьована система. Тому що в минулому році ми вперше її запровадили, протягом року ми її вдосконалили, внесли зміни у відповідні накази. І дійсно у нас існує 12 освітніх центрів Криму Україна, і чітко вже почалася і інформаційна кампанія. Ми дійсно випустили там завдяки нашому співробітництву з громадськими організаціями, наприклад, фонд «Відкрита політика». Пані Світлана, давайте я вас буду перебувати. 12 освітніх центрів, вони по всій Україні, так? Вони, так, вони і в Києві, у Львові, Харкові. А тепер виходить, що в Харкові, в Дніпрі, Києві, Львові нам і не треба, так? Давайте я одразу хочу сказати про ризики, щоб не було паніки. Дійсно, цей законопроект вносить, і це було одне з наших застережень,
що вносить трошки таку сумбур у вступну кампанію. Але освітні центри, вони, в першу чергу, надають свої освітні послуги тим, хто не має українського диплому, точніше, атестату про повну загальну середню освіту, і не складали зовнішнє незалежне оцінювання. І це був перший меседж. Це ми розширили в цьому році, і через ці освітні центри можуть вступати і ті, хто мають атестат, але проживають у Криму, і ті, хто проходив ЗНО, але, може, бали не такі, як треба, і через ці центри вони можуть вступати і будуть вступати, навіть якщо цей закон буде підписаний президентом. На сьогоднішній день він тільки проголосований у Раді, і зараз його подали на підпис президента України. Хіба він не в першому читанні? Ні, в цілому. Всіх, ні, в цілому його. Давай, Олександр, з тобою. Скажи, будь ласка, ти аналізувала, які вищі пролобіювали це? Тобто, можеш не тільки про області говорити, а перелік вишів, які зацікавлені в існуванні цього законопроекту? Ну, співавторами цього законопроекту є люди, які дотичні до трьох університетів. Це до Херсонського державного університету, Миколаївського університету та Запорізького університету. І, власне, проректор в минулому, Співаковський, він є і головою комітету освітнього, це і він проректор якого? Херсонського державного університету на момент, коли він став народним депутатом. Також питання до Кременя і питання до... Тобто обмеження йде не тільки по території, а по вишах, так, навіть? Ну, виші не є в переліку. Або зараз питати нема є, чого особливо. Але да, коли ви, і мова йде про центральні університети в кожній з цих областей, то, звичайно, який виш буде вибирати в Херсонській області, якщо ти вступаєш? Ну, а вже ж, напевно, державний університет. Три виші собі пролобіювали наявність тисячі, однієї тисячі бюджетних місць, да? Знаєте, що у нас нічого не повертають назад. Зараз виділять ці тисячі місць. Якщо навіть вони не будуть закриті кримчанами, а вже ж вони не можуть бути закриті кримчанами, тому що зараз в момент вступної кампанії, напевно, люди вже обирали собі і вищі навчальні заклади, і намагалися підбирати це. Це означає, що потім керівництво вишів скаже: ні, ну у нас вже є ці місця, давайте їх доберемо там місцевими, і якимось чином там вже так от воно, якимось чином буде. Ну, я думаю, що перш за все це можливість зберегти там педагогічний склад, не змінюючи підхід до освіти. Тобто ми не робимо її якісніше і конкурентніше, ми просто закриваємо, кажемо, збережіть нам там склад для тисячі потенційних якихось кримчан. І робимо для кримчан, на тобі боже, що мені не гоже, да? Оце, Ні, я просто не розумію, навіщо зберігати, Світлана, ви хотіли щось сказати? Я хотіла сказати, ну, по-перше, ми центральний орган виконавчої влади, ми маємо виконувати закони. І як я вже сказала, ми висловлювали, ну, не підтримку цього закону. Водночас, я маю все ж таки, ну, по правді говорити, в цьому законі чітко прописано, що мова йде лише про місця для кримчан. Якщо вони не будуть використані, вони йдуть в загальний конкурс, а ви знаєте, у нас широкі конкурси, йдуть на місця на всю Україну. Вони не факт, що залишаються цим вишем. І там ще один момент є. Розподіл цих тисяч місць має розробити наше міністерство, положення про розподіл цих місць. Тобто це не йде на відповідь. Пані Світлана, давай, ми зараз заплутаємо глядача. Абсолютно. Наскільки точно ми зрозуміли, що ці люди з трьох вишів, ми їх перелічимо. Ні, вони не три. Там вже всі. Всі виші, так, як Херсонщини, ви знаєте. Херсонщини, Запорізької області і Миколаївської, такі освітні наші гранди центри і просто там наші... Там ще є Одеська область, якщо... Так, Одеська. До Одеська, да, ну, Одеська. Да, до Одеська потрапила. А саме ці тисячі бюджетних місць там мають розподілятися, якщо... Тільки для кримчан. Тільки для кримчан, якщо правильно. Ці кримчани не будуть використані, а там лише для кримчан, вони, в принципі, як прописано буде в положенні. На сьогоднішній день немає алгоритму. Тому ми не можемо говорити, що так, як саме пані говорить. Це може бути ще й по-іншому, а швидше за все, якщо це буде в загальної постанові про державне замовлення, вони просто можуть піти як варіант у загальний конкурс. Як це буде? А от, наприклад, ця вступна кампанія пройшла, і ви подивилися, що з тисячі місць кримчани використали 90-100 максимум. Так, як ми було таке передбачаємо. І, а вже всі вступили, всі куди треба. 900 місць ви яким чином? На наступний рік ви залишаєте? Ні. Чи... Як? Ну, як було в минулому році? В минулому році була квота кримчан. Я можна скажу, щоб так не заплутати людей. Оці 12 вишів, до речі, в ці 12 входять Херсонський державний університет, про який мова йде, Запорізький національний університет входить в ці 12 вишів. Ну, в Миколаївській області входить також Чорноморський, наприклад. Там у нас, якщо не охвачено, тільки Одеська область, але все, що поруч є, то охвачено.
Минулому році це було 1200 з лишнім квотних місць, а кримчани вступають за квотами, якщо ви знаєте. В минулому році використали кримчани лише 153 місця. О, інші я куди дівся? Да, і ці місця пішли в загальний конкурс. Їх потім розподіляли рішенням конкурсної комісії. Це відомо, це є на сайті МОН. Для вступників пільгових категорій, учасників АТО і таке інше. Тобто я до того веду, що в принципі ці тисячі місць не є, ну, і наше було застереження, вони просто були непотрібні в тому сенсі, тому що в цьому році квота становить 870 місць. І welcome to наші виші. З Криму, будь ласка, місця є. Так. Але в 12 оцих вишів, які ми говорили. Тому це і було нашим застереженням. Добре, а чи є у вас дані? Оці 150 кримчан, які використали, вони, скільки з них пішло саме в ці Херсонщину, Миколаївську, Запорізьку область? Я тільки повернулася з Херсону, от буквально нещодавно, і там я з'ясовувала ці питання. В один виш це було 9 осіб, в інший 5, і саме велика кількість людей пішло в Борську академію. Це було 10. Аж 10. Тобто в дуже цьому... популярні для кримчан. До чого це йде? От Саша нам прокоментує, бо Саша каже, що взагалі так можна втратити бажання абітурієнтів з Криму вступати до українських вишів. Ну, мені здається, перше, нас заплутали, по-друге, те, що зараз... А в чому заплутали? Ну, те, що зараз широко там транслюється, що от кримчани тепер вступають тільки в 4 області, і вони внесли зміни в профільний закон про вищу освіту. Чого не спромоглися зробити, влаштовуючи нормальні умови вступу для кримчан, пояснивши інші речі. Ну, тобто, врегулювання потребує купа різних речей. Міністерство це робить підзаконними там різними актами, намагаючись влаштувати зрозумілу процедуру для кримчан. Випрацювали її минулого року, і нібито цього року люди повинні вступати по тому, як вони вже зрозуміли, якщо вони так. Я правильно розумію, зміни до закону через те, що вони не підписані, поки вони не діють, і поки йде тим шляхом. Але питання в тому, ну, я б хотіла додати, що ми зустрічалися із паном Співаковським, говорили з його помічниками, і нам все говорили, да-да-да, ваші зауваження, вони дуже важливі, давайте до другого читання готувати. Але вони пройшли за основу та в цілому. Тобто парламентський, жоден депутат, жоден взагалі людина не могла спроти внести зміни, тому що вони проголосували перший текст, який був поданий, якісь депутати зареєстрували за основу та в цілому. Це значить, що жодна поправка, жодна пропозиція ні міністерства, ні громадських організацій не пройшла. І зараз питання до того, що ми звернулися, наприклад, вже до президента для того, щоб він ветував цей закон, тому що ну не може бути без громадської дискусії. Хоча така обіцянка була від комітету, що давайте до другого читання ми щось внесемо, щось поправимо, і були зауваження і науково-експертного управління Верховної Ради, що не дуже доцільно і ці тисячі місць. І чому не враховано питання технічної освіти вже для кримчан, ну і купа таких невеликих деталей. Але воно було проголосовано, і мені здається, що депутати бачать слово «Крим», знають, що ми там не будемо нести ніякої відповідальності, просто поставимо собі бонуси такі політичні, що ми підтримуємо кримчан. І все. Але ніхто в сенс законопроекту, мені здається, навіть не вчитувався. Ми за Крим, незалежно від того, що там про нього написано. Світлана, ви перед ефіром сказали, що... Цей закон суттєво підпортить вам вступну кампанію. Чому? Якраз з точки зору інформаційної. Ми дуже багато зараз провели такої роботи з інформування, ну, намагались поінформувати саме кримчан стосовно оцих роботи цих освітніх центрів. Тільки от я, знову ж таки, повернулася з Херсонської області, і ми уїхали на Чингар, ці листівки там залишали, постери такі щодо інформування, саме для, щоб донести до Криму цю інформацію. І давайте я ще раз, давайте я наголошу все ж таки, тому що я проти того, щоб був якийсь розлад вступній кампанії. Будь-якому випадку пройде цей закон чи не пройде, робота освітніх центрів, вона все одно буде, тому що вона регламентована законом про внесення змін до 7 статті про окуповані території. І це не зміниться ніяк, бо там є гарантований вступ. І тут, давайте ще раз я наголошу, 12 освітніх центрів, інформація про які знаходиться на сайті міністерства, чекають на абітурієнтів з Криму, які не мають атестату українського, які не складали ЗНО, або які екстерном отримали українську освіту повну, і ті, які склали ЗНО. У нас 4 категорії можуть іти оці 12 освітніх центрів на квотні місця. І це аксіома, це буде абсолютно так. Якщо буде прийнятий
Кримський закон. Ми розробимо ще відповідний документ, додамо, можливо, ще освітні центри, але це буде чи не буде бути пізніше. В гіршому випадку, якщо закон буде підписаний президентом, чи не обмежує він всіх кримчан, які не складали ЗНО і вчилися в Криму, вступати лише в ці області? Ні. Освітні центри працюють знову. А на що тоді цей закон? Давайте нашу, ну, це питання трошки не до цієї аудиторії. Я просто хочу наголосити, тому що наші з вами зараз оці перемовини можуть людей трошки смутити. Я хочу ще раз наголосити, що центри будуть працювати і так, бо це вже працює і це не відмінить ніхто. 12 освітніх центрів, да. Вони теж визначають певний перелік вишів, так? В різних регіонах. Це не означає, що усі вищі мешканці Криму можуть вступати. Якщо вони складали ЗНО і отримали український атестат, в будь-який навчальний заклад на загальних підставах. Але якщо не складали 12 центрів, вони зараз дозволяють скільки вишів вступати? 12 вишів. Можу їх перерахувати, щоб вже чітко було можливо. Про всяк випадок регіони. Львів, там два виші, в тому числі Львівська політехніка. Київ, Таврійський національний університет, Київський економічний імені Вадима Гетьмана. Харківський імені Василенка, це аграрний університет. Далі у нас є в Херсоні, як я вже говорила, Херсонський державний, Херсонський національний технічний університет і Херсонська морська академія, що я ще не перерахувала, здається, Запорізький національний університет. Тобто, але вся інформація про них є на сайті, є вже перелік навіть спеціальностей. Ви чогось там не договорюєте стосовно закону, якщо він ухвалиться. Тобто, тому що Давайте почекаємо. Да. Ще зараз незрозуміло, тому що текст написаний, ну, в принципі, так, що ви це одно точно не зрозумієте. Тому що, крім того, в тексті закону написано, що Кабмін повинен забезпечити поглиблення вивчення української мови. Що це значить, теж не зрозуміло в цих вишах. І як це буде виконуватись. Але зараз ще Міністерство освіти повинно щось розробити і якось там розказати. Це ж такий закон не обмежує кримчанам можливість вступати в інші регіони. Розумієте, для мене дуже важливо, що сам закон написан таким чином, що ніби тільки в ці 4 області. Але ті, що мають документ про освіту державного зразка. Так, але він так написаний, бо є загальні умови, він вносить... Просто, якщо б цей закон, він стосувався, він не був в такий жорсткий закон, як закон про вищу освіту вносить, але він вносить спеціальну норму в закон про вищу освіту. І так виглядає, що інших спеціальних норм про кримчан в цьому законі немає. Там немає нічого не про освітні центри. Виходить так, що є от загальні умови вступу, є отакі умови для кримчан. А освітні центри для кримчан, вони працюють регламентовані законом теж. Да. І особливі умови в 44 статті, там визначається, є особливі умови. Але під законними актами вже. Так само і тут буде підзаконний акт. Але так само і тут. Тобто там визначаються особливі умови вступників з Криму, там визначення трошки інші. Визначається порядком. Українське слово маячня, якийсь бредовий бред. Абсолютно. А чи не може пані Лілія Гриневич просто відверто сказати, що вона як міністр закликає президента, щоб вносити оцей, як ви кажете, заплутання. Прийняти його не було сенсу. Ветувати його, і якщо потрібно це регламентувати, відправити на нову розробку з громадською організацією. Я можу сказати, що офіційну позицію ми виказали письмово. Як і Міністерство з тимчасово окупованих територій. Письмові позиції, до речі, дуже погано чують. Це позиція офіційна міністерства. В чому вона полягала, бо ми не читали. Я говорю про те, що не підтримка закону була висловлена, тому що там були застереження, що ця процедура вже існує. Мені здається, що міністерство якось трошки боїться сказати, що закон абсолютно лобійський, по-дурному лобійський, і що не те, що не підтримка, а треба, не підтримка або проти. Да? От ми категорично проти існування цього закону, бо він заплутає. Він заплутає вас чи не плутає все ж таки? Міністерство плутає. Ви трошечки розділіть, будь ласка, міністерство не голосує за закон. Так, я розумію, що міністерство не голосує, але міністерство і міністр, як член Кабміну, можуть через Кабмін ініціювати до президента ветування цього. Тому що громадське вже звернулося. Питання в іншому, що зараз вийшло так, що парламент проголосував і зобов'язав міністерство зробити декілька дій. І якщо президент його підпише, це означає, що міністерство замість роботи над вступною кампанією повинно розпрацьовувати, яким чином будуть розподілятися ці тисячі місць,
цікавість між цими вишами, хоча їх, як міністерство, цю думку не спитали, а коли вже текст був зареєстрований, міністерство висловило, що, в принципі, ну, ініціатива така собі, і міністерство з окупованих територій. І виходить, що міністерство освіти зобов'язано реалізовувати цей закон, як хоча вона центральний орган виконавчої влади. Хоча вона не дуже з ним погоджується. Певна ієрархія. Друге питання, коли вони встигнуть це зробити? Якщо після закінчення вступної кампанії, то дуже дивно виглядають такі зміни, тому що ми будемо чекати, що вони запрацюють там вступну кампанію через рік. Чому було тоді поспішати і приймати за основу та в цілому зараз проводити цей законопроект? Я думаю, ви контактуєтесь з цим Альмендою, да? Це центр. А з ними консультувалися на етапі розробки цього законопроекту? Ніхто не консультувався. Бо, для, наприклад, для мене він от з того посту в Фейсбуці, отак раз, і виплунуло. Я навіть не знав, що таке щось розробляється. Треба було до 18 травня проголосувати кримський закон, ага, щоб показати, що ми взагалі всі підтримуємо кримчан. Ага. Ну, і отак, 16 травня за основу та в цілому дуже треба, ну, якщо почитаєте стенограму. Тобто, ми ще маємо розуміти, маємо рефлекс, да, що до кожного 18 травня наступного року ми маємо бути пильними. Щоб попало по Криму. Да, да, да. Що у нас там є по Криму? Давайте, давайте приймемо, щоб депутати числа сказали. Десь з 1 травня треба переглядати. Щоб забути не встигли, ага, можливо. Коли вступна кампанія? Хочу додати, що в принципі міністерство зараз розробляється, ну, альтернативним його вже не можна сказати, тому що він був запізно до нас прийшов. Але законопроект, який ми намагаємось створити умови, і це була ініціатива також від громадських організацій, стосовно того, що зараз до нас приходять вже кримчани, які взагалі не вчали українську мову. І щоб допомогти їм в цьому сенсі, ми якраз в цьому законопроекті хочемо створити умови на підготовчих курсах чи відділеннях. Для того, щоб можна було зі стипендією. Це наша ініціатива, ми зараз, ну, от якраз цей закон скерував. Тобто навіть за рік до вступу люди, да, будуть приїжджати прийшли, на підготовчі курси. Отримували. Вони закінчили там, ну, наша ідея така, школу в Криму. Приїздять до нас, така система була підготовчих курсів, якщо ви пам'ятаєте колись. Вступають на підготовчий відділ, нульовий. Да. Там будуть українознавчі предмети, в тому числі українська мова, історія України, щоб люди трошки могли підготуватися. Трошки як іншоземці будуть такі, да? От, ні, будуть готуватися до... З іншого боку, ми розумієте, коли, в такому сенсі весь час згадують Конституцію щодо рівного доступу до вищої освіти, але не читають до кінця цю статтю, де написано на конкурсних засадах за кошти державного бюджету. І оце конкурсні засади ми маємо також забезпечити. Ні, це цікаво. Тобто люди, вони теж по конкурсу будуть вступати? Абсолютно. Курси, да. Вони зможуть вивчити, як опанувати той рівень української мови, який потрібен для вступу. Да. Там, здається, історію України треба буде вивчати. Те, що вони не доотримали в Криму, але, в принципі, за рік вони мають отримати те, що вони за всі середні старшу школу мали. Ну, старша школа – це 2 роки. В принципі, зараз вони були екстернатом. Ми розуміємо, що взагалі зараз українську не вивчають. Ну, тому їм допомогти. Справа в тому, що зараз у вишах, як правило, викладання ведеться українською мовою. Не як правило, ведеться українською мовою, щоб якраз їм було зручніше, комфортніше, вони мають за цей рік опанувати, я думаю, без питань. Ми всі розуміємо, що люди, які навіть не вивчають, батьки намагаються, щоб вони знали українську мову. Якщо вони планують вчитися в Україні, є намагання. До речі, зараз є онлайн. У Олександра є зауваження. Ну, ми завжди, знаєте, реагуємо вже постфактом. Угу. От у нас вже склалася така ситуація. У нас вже склалася ситуація, що люди 3 роки не вивчають. Багато хто знає, що людина готується до вступу там за останній рік. Півтора. А якщо особливо вона хоче на юридичний факультет йти, вона не вивчала ані систему українського права, тому що це в старших класах тільки знаходиться, ані історію, та яка буде їй потрібна. І ми повинні думати наперед. Чим довше буде тривати окупація, тим складніше дітям буде вивчати. І більш того, вивчати українську мову є небезпечно зараз в Криму. Тому що ті вчителі, які погоджуються займатися репетиторством, вони теж ставлять себе під загрозу. Тому що їм кажуть про те, що це є, ви не платите податки зі свого репетиторства. А якщо ти платиш податки, то тобі треба вказати вид діяльності. Якщо ти вчитель української мови, ти, ну, потенційно, якщо ти будеш показувати, що ти заробляєш тим, що ти викладаєш українську мову, у тебе буде питання ФСБ. І ми будемо бачити цю проблему чим далі,
Тим більше, тому що у нас є такі звернення до приймальні, коли люди кажуть, що вони бояться. А якщо у них будуть претензії зі сторони там податкової, тобто вони ж не кажуть, що це переслідування української мови. Ні, але у них є інші важелі, яким чином це зробити. Так, тобто зараз українська в таких умовах, хоча офіційно вода нібито державна, да, в цій окупованій російській автономії. Да, у нас навіть журналісти їздили, намагалися спілкуватися саме з вчителями, викладачами української мови на камеру. Ніхто не готовий говорити. Вони бояться. Якщо з кримськотарською зараз ще люди готові говорити, з українською взагалі найстрашніша ситуація, люди залякані. Розуміти це, що ми повинні створювати такі умови, що, можливо, людина вступає, і вона паралельно на першому курсі це робить. Ну, да, у нас конкурсна основа, але і діти, які навчаються в Криму, вони опинилися в цій ситуації не за власною виною. Ти проти цього нульового курсу? Ні, я за, але те, що ми повинні подумати про це заздалегідь. Що, якщо приходять люди, які взагалі нічого не знають про українську історію? У нас одна хвилина, пані Світлана. Світлано, через ці 12 освітніх центрів на підготовчі курси з українського можна буде зайти. Як це відбувається? Значить, це будуть швидше за все з листопада. Це не з 1 вересня будуть зарахування, якщо ми якщо з нами погодяться взагалі. Нарешті, це є пропозиція. Да. Це пропозиція. І швидше за все це буде жовтень-листопад. Тобто люди вже, ну, може, хтось не зміг вступити, може, має за мету. Тобто це буде пробний шар. До речі, от у нас була пропозиція якраз ці 100 тисяч місць використати в цьому напрямі, якщо б можливо було. Це, знову ж таки, наша пропозиція. Для освітній центр, через підготовчі курси. Спрацьовано навіть у цих 4 областях. Спрацьовано на наступний рік. Да. Правильно? Да. Але це означає, що люди, які вступали в підготовчі курси, далі їм не треба було б змагатися, вони автоматично йшли б до першого курсу. Про цей випадок вони мають якусь атестацію пройти. Все ж таки, це конкурсний відбор, це вища освіта. І ми ще два слова буквально, ми маємо не забувати, що у нас вступ не лише до вищих навчальних закладів, а є у нас технікуми, коледжі, є професійно-технічні училища. Люди приходять з різним рівнем знань і різними здібностями. І маємо це ж також враховувати, бо всі націлені лише на вищу освіту. Світлана Крентович. Ми просто будемо скорочувати вашу посаду. Обговорювали законопроект 6116, який вже ухвалений Верховною Радою і поки ще не підписаний президентом, який би дозволив кримчанам вступати лише в південні вищі України, і ми так нічого не зрозуміли, чи обмежує навіщо він потрібен, чи він обмежує можливість кримчанам вступати в інші вищі по Україні. Але повернемося колись потім ще до цієї теми, тема не розкрита до кінця. Зараз йдемо після на новини. Після новин повертаємося з Олегом Панфіловим, журналістом, про його нову книгу «Дочекайтеся».